Сила в об'єднанні. Жінка, що принесла в жертву кар'єру, залишила власну справу в Сполучених Штатах Америки та почала займатися волонтерством в Україні. Волонтер та громадський діяч Леся Хомко розповіла про свою участь у житті країни, допомозі армії та волонтерську діяльність. Леся Хомко – лікар-фізіотерапевт з 5-річним стажем лікування у Сполучених Штатах Америки. На початках Революції Гідності відмовилася від стажування у Штатах, повернулася до України, адже не могла стояти осторонь та будувати кар'єру в той час, коли гинули її побратими. Відтак скерувала свої навики у волонтерському руслі, почала допомагати військовим у зоні проведення АТО. Коли почався Майдан, там потрібно було бути, і тут потрібно було бути. Дуже було багато роботи, яку треба було зробити. Я як лікар долучалася, і як волонтер долучалася. Ось. А потім війна. Мене питають, яким чином ти збираєш кошти. Та просто йдеш по вулиці, бачиш підприємство, бачиш магазин, бачиш спорткомплекс, і заходиш, відкриваєш, стукаєш, і тобі відкривають. Лікарська допомога військовим, забезпечення амуніцією, харчами та іншими необхідними речами. Щодня думки про країну, про військових. Останні відгукуються про пані Лесю як про бойового побратима, маму та просто хорошу людину. Вона є така людина, яка вміє підтримати, вміє допомогти і вміє витягнути з будь-якої ситуації. Воно то саме, що комбат, то саме, що мама, що не встидно просто-напросто стояти коло неї, чи розмовляти, чи будеш, знаєте, як воно є. Що людина буває таке, що здибаєш, а потім не хочеш на другий день зустрітися. А ця людина не така. Я бачила, як вона до тих хлопців відносилася. Вона така мама, вони всі за нею. Надзвичайна простота і людяність. Це про людські якості, так, і про те, що вона насправді дуже працьовита, і як я її бачу, як я їй про це говорю, я бачу один мінус – вона не має границі в роботі. Їй не важко винести щось з дому і віддати туди, куди потрібно, якщо комусь це більше потрібно, ніж їй, наприклад, або поїхати так, як вона зараз поїхала в Бердянськ, вона лишила свою сім'ю, зібралась і поїхала з хлопцями допомагати їм відновлюватися. До народного контролю долучилася свідомо, адже певна влада повинна бути ближчою до людей, а суспільство повинно її контролювати, аби не повторилися події дворічної давнини. Я глибоко симпатизую тому руху, тому що на сьогоднішній день в мене ще не виникло жодних запитань. У мене є багато запитань до влади, і я надіюся, що він так і буде йти далі, і дорога його далека і широка, і будуть гарні люди в цьому русі, і ми повинні гуртуватися, активні громадяни, для того, щоб мати зміни. Аби такі зміни і справді наступили, громада повинна гуртуватися і брати участь у політичних процесах. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.